Капітальне оновлення та перебудова двох медзакладів у Кам'янському готують проєктно-кошторисну документацію для участі в грантовій програмі Європейського інвестиційного банку. Якщо фінустанова скаже так, місто отримає кошти на реконструкцію лікарні швидкої меддопомоги і лікарні номер 9. За грантові кошти планують зробити капремонт, утеплити головні корпуси та благоустроїти територію. У 9-й лікарні Кам'янського роботи в розпалі. Спершу коштом міста тут відремонтували 4 із 7 поверхів. Зокрема, оновили відділення хірургії та онкології. Нині коштом держбюджету реконструюють приймальне відділення. Після цього тут зможуть приймати більше пацієнтів. А завдяки новому обладнанню розширяться можливості діагностики та лікування. Зокрема, у медзакладі з'являться кабінети комп'ютерної та магнітно-резонансної томографії та сучасний ангіограф. В цьому році провели дуже багато онкологічних операцій. Сложных операций, новых операций для города. Также были проведены операции на глубоких венах. Ранее эти операции проводились только в Днепропетровске. На сегодняшний день это позволило нам обходиться без ампутації нижніх і верхніх конечностей. Міський голова Кам'янського Андрій Білосов каже, зараз фахівці готують проєктно-кошторисну документацію, щоб взяти участь у конкурсі на отримання гранту від Європейського інвестиційного банку. Якщо пощастить, місто за грантові кошти капітально відремонтує дві великі лікарні, а також утеплить приміщення та впорядкує територію навколо. Например, в этом здании 7 этажей, на сегодняшний день 4 этажа отремонтировано, один будет отремонтирован в этом году, и 2 этажа нам необходимо будет включить в этот проект. Также предусматривает полностью благоустройство территории больницы, это новые дорожки, асфальтные дорожки, небольшие скверы на территории больницы, зоны отдыха, а также приведение в порядок двух нижних зданий, двух корпусов, один из которых действующий роддом. У разі перемоги в європейському конкурсі капітальне оновлення чекає і на лікарню швидкої меддопомоги. Тут планують повністю утеплити будівлю, замінити дах, відремонтувати 2 поверхи, а також впорядкувати прилеглу територію. У медзакладі кажуть, масштабного оновлення не бачили півстоліття. Ми почали з капітального ремонту кардіологічного відділення, яке закінчується. Також цього року почнеться ремонт відділення травматології та ортопедії та політравми, капітальний ремонт. І закінчить рік відділення хірургії, анестезіології, реанімації, лабораторії і оперблоків. У міськраді Кам'янського кажуть, за умовами співпраці на реалізацію проєктів 80% виділяє Європейський інвестиційний банк, 20% – це бюджетні кошти. У травні планують отримати висновки експертів за проєктами. Конкурсний відбір пройде в червні. У випадку схвальної оцінки задумку втілять у 2021 році. Алена Вітрова, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».